Євгеній, вітаємо тебе із перемогою гірника «Спорт». Забив переможний м'яч. Потрібна була, мабуть, перерва через дискваліфікацію, щоб ти ось там з думками і вийшов на цей матч, забив гол. Дякую. Добре, що перемогли. Ні, перерва не потрібна була, просто фарт у нас пропав. Ми працювали так же добре, але в рівних іграх нам не везло. Добре, що перемогли, добре, що на нуль зіграли. Це саме головне, як для захисника і команді буде легше в наступних матчах. Добре, що перемогли. Ну, розкажи, як ти там опинився на позиції форварда? Ну, стандарти я маю вбігати. Тренер нас просить, щоб ми вбігали, були агресивні. Ну і виконали його установку, його просьби. Тут і вару немає, але там ти чітко витримав, да? Так, лінію? Я думаю, що поза грою не було, тому що ще гравець їхній зіграв, продлив. Ну, я думаю, що не було, тому що я дивився. Ні, поза грою не було, але як тобі вдалося витримати? Ти чітко слідкував? Дивився по траєкторії м'ячу і не хотів раніше часу залізти поза грою. Одним оком на м'яч, другим на лінію офсайду, так? Так. Ну, скажи, це перший твій гол у першій лізі чи ні? Чи був? Першій лізі, да, перший. А взагалі-то ні, в професіональному футболі. Першій лізі перший, да. Домовлялися з горою, що він дасть результативну передачу? Так, так. Нам повезло, як то кажуть. Ні, не домовлялися. Просто тренер просить бігати, ми вбіжали. Добре, що так закінчилось, що забив. Радий за команду, за всіх, за тренера. Дякую тренеру за довіру. Рухаємося вперед до перемог.